під їхній контроль чи вже перейшла? Дякую. Дякую вам за запитання. Такі ризики є, що Луганська область буде вся окупована. Такі ризики є, вони зрозумілі нам. Але ви також повинні розуміти, що щоденно може змінюватися ситуація. У нас так було в багатьох містечках, на жаль, місцях, які вже повністю зруйновані, були такі місця, ви знаєте, які передавались, вибачте за таке порівняння і використання такого слова, але які передавались з однієї сторони іншої,